Дрони, зброя, безперервний потік новин. Дитячі ілюстрації як знак подяки Збройним силам. Буденні елементи життя у війну переосмислені мистецтвом. Образи поп-культури, національні символи і герої хаотично перетинаються з практичними речами та ідеями, підпорядкованими вимогам війни. Усі вони нині для українців сакральні. Та чи залишаться такими в майбутньому? Головне питання виставки «Український рай» у Пінчук арт-центрі. Український рай – це, по суті, ідеалізовані в українському суспільстві лозунги, образи і символи. Не щось ідеальне, навпаки, тут важливий цей розрив з ідеальним. Український рай не дуже гостинний. Це символічно і матеріально перевантажений простір. Для Оксани Чорнобрової це перший кураторський проєкт. Вона прагнула зібрати усі елементи популярної культури, повідомлення і сенси, які вона доносить. Виник сучасний термін «байрактарщини», і було цікаво також до неї придивитися, тому що, по суті, через нього люди абсолютно нецензуровано, неконтрольовано виражають якісь свої справжні думки, справжні настрої. Кожен може подумки взяти або забрати будь-що з цього простору і сконструювати от своє бачення українського раю. У центрі експозиції справжній мавік. Художник Максим Ходак показує, як під час війни цивільне стає її частиною. На дроні голуб миру – символ пацифізму європейців, які досі не розуміють, що майбутній мир в Україні без зброї неможливий. Мавік – дрон, який був створений просто для цивільного користування і зйомок відео, став зброєю. Про це перетворення цивільного на зброю. Летить голуб і принесе нам мир, але ми бачимо в цій роботі, що це лише символ миру. І крила для миру – це є крила дрону. Після завершення виставки «Мавік» поїде на фронт. Художник передасть його другу, який служить у лавах Нацгвардії. А це інсталяція на сонячній батареї Євгена Коршунова під назвою «Коли зійде українське сонце». Посилання на цитату першого президента Республіки Ічкерія Джохара Дудаєва. «Росія помре, коли зійде українське сонце». Автор перетворив твердження на запитання і помістив у сучасний контекст. Ці слова Дудаєва, вони не про те, що зійде українське сонце і буде таке щось тут благодійство якесь, типу, якесь щастя. А це може просто про пробудження нашого народу. Тут ми бачимо сонячну батарею, яка чекає сходження сонця, і вона теж пробудеться. Ще одна експозиція Пінчук арт-центру «Непідвладне» зібрала творчість двох художніх угруповань Одеси. Галерея «Ноч» та об'єднання у просторі колишнього судноремонтного заводу активно діяли до початку Великої війни. Куратор-художник Нікіта Кадан наголошує, це виставка про можливість митців мислити окремо і неузгоджено. Вона розкриває, як незалежні художні угруповання можуть впливати на культуру поза межами норм і традицій. Обидві експозиції відкриті для відвідувачів у Пінчук арт-центрі до 14 липня. Вероніка Бойко, Віктор Зеленков, Факти ICTV, єдині новини.